Організаторами виступили «Інваспорт» та Спортивна федерація глухих України. Турнір не тільки визначить кращих, це ще й відбір до резерву збірної України. В такому форматі змагання відбуваються вперше. Це чемпіонат України по кадетам і молоді є головним етапом для відбору чемпіонату світу. Три роки так я добивався, щоб включили соревнования молодежи и кадетов. Это наше будущее, потому что скамейки у нас очень маленькие, надо увеличивать. Миколаївщину представляють вихованці дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Эти соревнования для нас очень долгожданные, потому что мы занимаемся детским спортом, и одной из задач нашей школы является подготовка резерва для сборных команд Украины. И получалось так, что наши борцы участвовали в соревнованиях «Поверь в себя», а затем они должны были где-то быть, а потом попадать в сборную команду Украины. За словами тренерів школи, їхньою гордістю є Микита Латюк. Юнак неодноразово ставав призером чемпіонатів Європи та світу. Боротьбою займається з 6 років. Нас отбирали тренера, когда приходили к нам в школу и тренировались, да. И мне очень понравился этот вид спорта, потому что я могу защитить себя, кого-то. Мріє потрапити на Дефлімпіаду, а поки набирається досвіду на світових турнірах. Я призер чемпионата мира и чемпионата Европы. Когда проводились трижды чемпионаты Европы, простите, чемпионаты мира, ездил в Тбилиси, Иран и Ереван. Вот трижды вот мы ездили. Усього на турнір з'їхало 70 спортсменів з 12 областей України. Ярослав Меркотан привіз команду з Хмельницької області. Вони – вихованці інтернату для слабочуючих дітей. Розповів, що боротьбою захоплюються не тільки хлопці. На тренування із задоволенням приходять і дівчата. Хлопці вже перший раз на Україні, тобто вони вже орієнтуються. Да, я думаю, що у нас сьогодні все вийде. Від «Інваспорту» ми ходимо, є секція боротьби, секція так само є і дівчата, і хлопці ходять, займаються. Учасники вишикуються на парад, звучить гімн України та підіймається державний прапор. Спортсмени отримують останні побажання від організаторів. Я завжди говорю, що мені дуже хочеться, щоб найголовніше, вони подружились на цих соревнованнях, ну і, звісно, щоб побідив сильніших, і щоб соревнования наші пройшли без травм. Протягом дня учасники змагатимуться в своїх вагових категоріях. Спочатку на килим вийшли кадети, і судді вже зафіксували перші перемоги. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.